Ось такий пакетик корму я щодня ношу у своїй сумочці. Все для того, аби нагодувати котиків, яких можу зустріти дорогою на роботу. Щодо песиків, їх теж люблю, проте коти займають якесь своє особливе місце у моєму серці. А кому з пухнастиків надають перевагу вінничани, дізнаємось у них. Собак. Коти – це ліниві потвори, які лежать вдома, тільки чекають, коли ти прийдеш, покормиш їх і все. А собака – це вірний друг, який завжди буде поруч, який з тобою і пограється, і погуляє, і, ну, можна сказати, навіть підтримує в тяжку хвилину. У мене своя сексистська версія любові до тварин. Я люблю тварин-жінок, тому ким би вони не були, аби це була жінка. Так склалося. У мене також була кішка жінка і була собака не жінка. І якось з жінками простіше входити в контакт. Коли я приходжу до батьків, у мене двоє собак, і я бачу, як вони раді мене бачити. Коти насправді на порядок нижче, як на мене. Ну, в плані якоїсь лояльності. Емоційності. Да, вони такі нагліци, і я такого не люблю. Ну, в мене кішка, вона класна. Вона дуже смішна, вона досить молода, їй ще немає року, а вона грайлива. Але може бути лагідною, в неї змінюється характер швидко. Я думаю, що вона переросте, але вона нам всім дуже подобається і створює настрій. Напевно, собак. Тому що коти, вони ліниві. Ну, ви бачили, як вони себе поводять? Ніжаться на сонці, лежать, можуть поїсти, можуть поспати. І я жодного кота не бачив, який би прям ходив на полювання, вечорами десь пропадав. Є такі ліниві. А собаки в цьому плані віддані і хороші. Я собачниця. У мене все життя собаки. Я їх завжди люблю, збираю, кормлю, підгодовую. Бо, ну, настільки щирих тварин і відкритих, і добрих, мабуть, як собаки, я інших не знаю. Собак. Бо котів не люблю. Ну, якісь вони егоїстичні, самозакохані. А собаки навпаки. Я більше люблю собак. Собак і коні. Люблю. Ну, собака мені така, вона по житті дуже вірний друг, товариш, на нього можна положитися. А коти такі облесливі, вони такі, вони хитрі. А собака, як гавне, так і буде. Я більше люблю собак. Мені вони більш нравляться, бо коти, вони такі якісь спокійні, ліниві. А собаками можна і погратися, і ще й у нас такі собаки, що вони можуть і гратися, і спати весь день. Я їх обох люблю однаково, можливо. І, ну, просто собаки живуть у мене в будинку, але до котів я також дуже гарно відношуся, їх теж люблю. Ну, просто вони всі такі лагідні, милі, ну, не знаю, тварин всіх люблю. Чесно, собак і котів, тварина вона любить щиро, скажімо, да, без лицемірства, це, ну, все щиро. Ось. А інколи там дивиться на людину і трошки любов людини, вона така, знаєте, сумлінна справа, сумлінна річ.